Давайте розглянемо основні типи мультиметрів, які підходять для домашнього користування, і пояснимо, у чому їхні відмінності та для чого кожний підходить. Перший варіант – аналогові мультиметри. Особливості. Вони мають стрілку, яка показує значення на шкалі. І вони роблять вимірювання в ручному діапазоні, тобто у них немає автовибору. Не дивлячись на це, вони мають перевагу. Вони не потребують живлення для базових вимірювань, тобто для вимірювань, наприклад, напруги чи сили струму. І вони можуть бути корисними для тенденції змін. Тобто, наприклад, стрілка зразу показує, в яку сторону рухається, видно, збільшується чи зменшується, наприклад, напруга. Ну а недоліки – це менша точність і важче считати значення, особливо якщо хтось не любить у шкалах розбиратися. Припустимо, нам треба елементарно перевірити напругу гальванічного елемента, батарейки чи акумулятора. Для цього цілком підходить недорогий аналоговий мультиметр. Це спарений акумулятор літієвий і напруга на ньому становить 3,8 вольти, тобто він заряджений більш як наполовину. Можна таким приладом також виміряти мережну напругу в розетках. Для цього мультиметр переводимо в режим вольти AC. Як я вже сказав, вручну вибираємо діапазон. У цьому місці маю попередити, що мережна напруга небезпечна і треба бути дуже уважним, дотримуватися правил техніки безпеки. А напруга в нас зараз трохи підвищена, 245 вольт, але не настільки, щоб бігти і вимикати холодильник. Отже, аналоговий мультиметр треба вибирати тоді, якщо потрібно дешевий базовий прилад і ви розумієте, як читати шкалу. Другий варіант – це цифрові мультиметри DMM – Digital Multimeter. Це, мабуть, найпопулярніший варіант для дому. І не дивно. Вони мають LCD-дисплей з цифровим числовим показом, а також можуть мати автоматичний вибір діапазону. Правда, дешевші мають ручний вибір діапазону. Вони мають такі переваги. Висока точність вимірювань, зручно читати показники. І часто вони мають багато додаткових функцій, наприклад, перевірка діодів, прозвонювання, температура і багато чого іншого. Ну, а недоліки, мабуть, два. По-перше, вони потребують батарейки, без батарейки зовсім не будуть працювати. І ще, коли купите новий мультиметр, обов'язково звірте його з якимось іншим. Бо буває так, що ти його купляєш, а покази відрізняються від справжніх. Такого типу мультиметри можна вибирати практично завжди. Він підходить для більшості домашніх задач. От давайте поміряємо більш точним мультиметром напруга на нашому акумуляторі. Вона становить, як бачите, 3,72 вольти. А попередній мультиметр стрілковий показував 3,8. А для догляду за акумуляторами якраз треба більш точний мультиметр. Причому як для літієвих, так і свинцево-кислотних акумуляторів. Давайте ще перевіримо гальванічний елемент, батареєчку. Може вже її пора викидати. Мультиметр показує напругу 1,54 вольти. Отже, вона справна, практично новенька. Третій варіант – це мультиметри з автоматичним вибором діапазону. Авторендінг повинно бути написано на них. Вони мають такі особливості. Мультиметр сам обирає діапазон, не треба вручну клацати перемикачем. Переваги очевидні, дуже зручно для новачків і менше помилок при вимірюванні різних величин. Четвертий тип і, відповідно, варіант для придбання – це спеціалізовані або розширені мультиметри. До цього класу належать моделі, які можуть вимірювати частоту в герцах, температуру, з термопарою, звичайно, електричну ємність в фарадах, мікрофарадах, пікофарадах, які мають індикатор безконтактної напруги або вміють перевіряти транзистори, діоди, світлодіоди. Переваги – це більше функцій, звичайно. Їх можна використовувати для складніших задач. А недолік очевидний – вони дорожчі.
Коли ж їх обирати? Якщо ви любите електроніку, ремонтуєте побутову техніку чи працюєте з більш складними системами. Давайте для прикладу виміряємо електроємність двох конденсаторів. Для цього на мультиметрі вибираємо режим фаради. Зараз мультиметр показує 1,2 міліфаради. Переведемо в мікрофаради і звіримо з тим, що написано на корпусі конденсатора. А на корпусі написано 1000 мікрофарад. Тобто конденсатор справний, він зовсім не втратив електроємності. Ще один конденсатор невеликої ємності. Просто прикладаємо щупи і ось результат. 3,5 нанофаради. А на конденсаторі написано 2N2, тобто 2,2 нанофаради. Це така точність у таких конденсаторів. Вони використовуються у фільтрах. Ну і нарешті останній, п'ятий варіант – це компактні або кишенькові мультиметри. Вони мають малий розмір, вони легенькі, але часто без зайвих функцій. Переваги – це їх зручно носити, наприклад, в кишені. І вони дуже хороші для простих перевірок. Наприклад, щоб перевірити батарейки чи напругу десь там в розетці чи в щиту. А недолік, мабуть, один – це обмежений набір функцій. Коли їх треба вибирати? Якщо потрібен простий прилад тільки для основних перевірок. Отже, для новачка підходить цифровий мультиметр з автодіапазоном. Це найкращий баланс простоти та функціональності. А для майстра-ремонтника підходить цифровий з розширеними функціями. Ну і нарешті для простих домашніх задач підходить базовий, недорогий, цифровий або навіть аналоговий мультиметр. На що ж треба звернути увагу при виборі? Цифровий дисплей. Він легше читається і точніший, ніж аналоговий. Функції. Для дому достатньо вимірювання напруги, струму, опору, ще перевірка діодів і прозвонювання. Третє. Автоматичний вибір діапазону. Це дуже корисно для новачків, які забувають переключати діапазон. Безпека. Зверніть увагу на рейтинг, особливо якщо плануєте працювати з мережною напругою, яка є небезпечною. І така порада, якщо це ваш перший мультиметр, обирайте модель із автодіапазоном і базовим набором функцій. Щитувати буде простіше, а ризик поломок меншим. Якісь конкретні моделі я не хотів би називати, прогуглите. Ще забув показати, як вони шукають приховану проводку. Це стосується додаткових функцій. Дякую за перегляд. Всім бажаю успіхів!